Вітаю, у студії Яна Чеботаренко. До школи з довідкою. Такою є вимога Міносвіти. На важливості профілактичного медогляду наголошують і лікарі. Яких фахівців мають відвідати школярі? Про шкільні довідки у форматі 10 хвилин говоримо з заступником головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 з материнства та дитинства, сімейним лікарем Вікторією Колеснік. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Батьки з дітьми зараз йдуть до амбулаторій, аби пройти медогляд. Який список вимог для школярів, адже вікові категорії різні? Дійсно, зараз йде кампанія, яка озвучена як профілактичний огляд дітей перед вступом до шкільного навчального закладу. Для кожної вікової категорії дітей є окремий список бажаних спеціалістів, відвідування спеціалістів, які дійсно згідно нормативних актів. Я хочу наголосити, що діти, які йдуть у перший клас, тобто повинні пройти наступних спеціалістів. Це лікар-офтальмолог, окуліст, лікар-хірург, лікар-ортопед, стоматолог та сімейний лікар або лікар-педіатр, який робить основний висновок і надає довідку для відвідування шкільного закладу. До цього ще надається форма 063, це форма про щеплення. Учні, які йдуть у 2, 3, 4 клас, 6, 7, 8, 9 класи, вони повинні пройти лише лікаря-педіатра або лікаря загальної практики сімейної медицини, який їм надає довідку форми 086, заповнює її, надає рекомендації в цій довідці щодо спостереження дитини, визнає стан здоров'я дитини, надає рекомендації, визначає групу занять по фізкультурі. І надає рекомендації щодо подальшого спостереження, якщо дитина знаходиться на обліку, які рекомендації по нагляду за дитиною, якщо якісь повинна отримати щеплення, то в разі які щеплення повинна отримати дитина. Діти, учні, які йдуть у 5 клас, вони повинні пройти окремо ще лікаря-стоматолога, лікаря-хірурга і лікаря-офтальмолога. Ці спеціалісти, ще раз наголошую, на базі лікувального закладу, які роблять свої висновки, і подальший висновок теж робить лікар-педіатр або лікар сімейної практики. Учні, які навчаються у нас 10-11 клас, вони повинні пройти лікаря-стоматолога та лікаря-гінеколога, ендокринолога за показаннями, якщо є такі показання. І в 15 років діти роблять, і в 17 – флюорографічне обстеження. Через карантин візитів не поменшало. Як дбаєте про безпеку відвідувачів? Хочу наголосити, що у нас завжди серпень місяць – це такий гаряча пару року, тому що іменно останні тижні місяця всі йдуть за довідками в школу. Ну, в цьому році ви ще бачите, що цей період ще пов'язаний з тим, що ми всі працюємо в епідемічній ситуації щодо COVID-19. Хочу сказати, що лікувальні заклади працюють в тому режимі для того, щоб не було скупченості людей, тому всі записи на прийоми, всі прийоми робляться по запису. Тому батьки повинні записатися в реєстратуру до свого лікаря для того, щоб не створювати черги на прийоми, щоб теж лікарі могли працювати в звичайному режимі, бо це для того, щоб оглянути дитину, це повинен бути якийсь час. Провести пробу РУФЄ для групи по фізкультурі теж повинен бути якийсь час, виділити час на дитину, тобі ж, щоб це було дійсно якісний профогляд. Скажіть докладніше про довідку на фізкультуру. Пам'ятаю, навіть коли я навчалась, потрібно було її принести, і потім фізичні навантаження у всіх були різні. Ось як нині? Нічого не змінилося з 2009 року. Ми працюємо з цим наказом і дійсно видаємо довідки на фізкультуру. Ну, це не довідка на фізкультуру, то це оця довідка форми 086, в якій одним із пунктів є, зазначається група занять з фізкультурою. Для того, щоб визначити, яку групу занять з фізкультури, це повинна визначити дійсно лікар. Якщо ваша дитина знаходиться на диспансерному обліку якогось спеціаліста, лікар це знає, ваш лікар, і дійсно група по фізкультурі буде підготовча або спеціальна, або за рішенням спеціаліста дитина має бути звільнена від занять фізкультури.
Якщо ваша дитина здорова, немає ніяких ознак, їй проводиться так названа проба РУФЄ, яка визначає ступінь готовності серцево-судинної системи до навантажень. Лікар проводить цю пробу РУФЄ, визначаються бали, і за кількістю балів визначається група занять фізкультури. Хочу наголосити, що для кожної вікової групи це різна сума балів, тому що пульс у дітей в різному віку, він трохи відрізняється. Тому група по фізкультурі дійсно буде визначена. У здорової дитини проводиться, ще раз говорю, проба РУФЄ, яка визначає, яка група по фізкультурі буде у цієї дитини. Добре, щодо щеплень, їх варто робити за календарем. Скоро старт нового навчального року, і які щеплення повинні бути зроблені у дітей? Так, щеплення – це важлива стаття профілактичної роботи взагалі любого лікаря. Хочу сказати, що під час захворюваності з пандемії і під ситуацією з ковідом ми не продовжували робити профілактичні щеплення, тому що за всіми рекомендаціями Всемирної охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, ми, ще раз говорю, ми продовжували робити щеплення. І ті батьки, які з'являлися на прийом в поліклініку, вони отримали щеплення згідно за віком. Тому дитина, котра йде у перший клас, вона має мати повний комплекс вакцинації проти кору, це два щеплення, проти дифтерії, поліомієліту, і мати пробу МАНТУ. Да, так і є. Діти зараз, які йдуть до школи, ми перевіряємо наявність необхідних щеплень, яких щеплень не вистачає у дитини, щеплення робляться і дається довідка. Пані Вікторія, як бути, якщо батьки категорично відмовляються робити вакцинацію для дітей? Таких менше, але все ж таки. Все ж таки є, так. Але, повинна сказати, є відсоток, що батьки, які відмовлялись, вони ще зроблять щеплення. Але залишився відсоток батьків, які продовжують категорично відмовлятися від проведення профілактичних щеплень. Згідно всіх законів, ми не маємо права не допускати батьки, які відмовляються від проведення щеплень, від відвідування навчального закладу, бо право на навчання гарантовано Конституцією. Але ми робимо висновок, рекомендації в довідці, яка надається учню, 86-та форма, в якій пропонуємо батькам переглянути та розпочати проведення профілактичних щеплень для того, щоб навчальний заклад, який бере цю дитину до навчання, він повинен знати медперсонал, що до нього йде дитина, яка не має необхідної кількості профілактичних щеплень. Тому, якщо може склатися неблагодійна епідситуація, якщо опять буде підвищення захворювання на кір, підвищаться випадки дифтерії, то керівник цього навчального закладу буде вирішувати, мабуть, до відсторонення дитини від відвідування навчального закладу. І далі питання щодо навчання цієї дитини буде вирішуватися органами навчання. Хотіла би ще раз наголосити, що в нас остається напружена ситуація щодо кору, щодо дифтерії, тому що ми зараз звернули увагу на ковід і забули, що є інші кориговані інфекції. Тому я закликаю всіх, будьте уважними, приходьте до свого лікаря, перевіряйте стан вакцинованості свого дитини, себе і робіть щеплення, і будьте здорові. Дякую, що завітали до студії і поділилися рекомендаціями для глядачів. Дякую. Профілактичний візит до лікаря має бути регулярним, наголошують фахівці. Дотримання ж календаря вакцинацій у МОЗ називають важливим фактором епідемічної безпеки. Бережіть здоров'я своє та дітей. У студії працювала Яна Чоботаренко. До наступних зустрічей в ефірі.